Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, як приготувати побілку для дерев, котра не тільки придасть деревам гарний вигляд, а також захистить їх від грибків, патогенів, мхів та лишайників. Для цього знадобиться ємкість. Бажано брати пластикову, обсягом 3 літра. В неї виливаю 1 літр чистої води. Потім нам знадобиться вапно, але обов'язково беріть негашене. Воно у цій побільці грає роль фунгіцида, також виступає як прилипач, і після висихання вапно білішає і буде захищати кору дерева від сонячних опіків. На цей обсяг я додаю 15 столових ложок з гіркою негашеного вапна і добре перемішую. Таким чином ми гасимо вапно. А також нам знадобиться мідний купорос, але його потрібно розчиняти тільки у гарячій воді. В холодній воді кристали справжнього мідного купоросу не розчиняються. А те, як перевірити, справжній мідний купорос у вас чи ні, залишу посилання на відео у правому верхньому куточку. Обов'язково подивіться, тому що підробок на ринку дуже багато. А потрібно нам буде 1 повна столова ложка мідного купоросу, що дорівнює 30 грамам, розчиняємо у 200 мл гарячої води. Гарно вимішуємо і чекаємо, поки повністю усі кристали не розчиняться. Мідний купорос у цьому розчині буде виступати як фунгіцид. Він з легкістю знищує усі гриби, патогени, а також мхи та лишайники. І їх не потрібно буде щищати. Мідний купорос їх роз'їсть, особливо у такій концентрації. Коли мідний купорос розчинився, додаю його до вапна. Обов'язково вапно помішуємо, щоб воно не бралося комочками. Ну і останній інгредієнт, котрий нам знадобиться, це фасадна водоемульсійна фарба. Вона у цьому розчині потрібна для того, щоб добре зафіксувати нашу побілку на дереві, щоб її вистачило на увесь сезон. Тому що якщо використовувати тільки вапно і мідний купорос, то після першого ж доща частина такої побілки легко змиється. А фасадна водоемульсійна фарба, вона паропроникна, тому кора буде дихати. Також вона додатково захищатиме кору від сонячних опіків і не буде швидко змиватися. Водоемульсійну фарбу, латексну або силіконову, ні в якому разі використовувати не можна, тому що латексні і силіконові фарби, вони не паропроникні, кора не буде дихати. А на цей об'єм нам знадобиться всього пів літра водоемульсійної фарби. Вимішуємо до однорідної маси, і у вас повинна вийти ось така консистенція. Приблизно як сметана. Не дуже густа і не дуже рідка. Тепер йдемо і білимо дерева. Побілку дерев можна робити, як тільки пройдуть морози, тому що вона на воді, і якщо температура буде нижче плюс 5 градусів, то вона не буде прилипати, а буде просто примерзати. А потім, як прийде тепло, вона вся осиплеться. А білити дерева можна хоч і до осені. Головне, не попадати цим розчином на молоді бруньки, котрі тільки почали розкриватися, щоб не зробити опіки. Тому все ж таки кращий час – це коли на дворі буде температура плюс 10 градусів в день і коли бруньки ще не прокинулись. А білити потрібно не тільки штамп дерева, як це всі люблять робити, а ще й скелетні гілки, тому що це все скелет дерева. І потрібно, щоб кора на них була ціла та неушкоджена. А також цю побілку можна використовувати як лікувальний бальзам для загоєння ран на дереві. Якщо на дереві є морозобоїни, сонячні опіки, а також після обрізки великих гілок, ми можемо використовувати цю садову побілку. Вона поможе швидко загоїти рани і не дасть проникнути під кору шкідникам та хворобам. У кого залишилися питання, задавайте їх в коментарях. В мене ж на цьому все. Бажаю вам вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.